Ювілей школи відзначили низкою святкових заходів. Головним стало відкриття комплексу «Меморіал. Історія села Велика Цвіля» у Камені, присвячений відновленню історії населеного пункту, репресованим великоцвілянам та тим, хто загинув за незалежність України. Адже історія цього села налічує майже 8 століть, а перші літописні згадки про Велику Цвілю датовані ще 1240 роком. Тоді ж разом із жителями згоріла перша церква. Саме ця подія і зазначена у одному із літописів. Згадки та історичні документи стосовно Великої Цвілі багато разів зникали за часів радянського періоду. Саме тому місцевий меценат Микола Жилюк вирішив відновити певну історичну правду. У мене виник такий задум, аби не згоріла наша історія села, відтворити всю історію Камені. І ось ви бачите жорна, на яких написано дуже гарні слова і надписи. Сьогодні у школі, яка розрахована на 600 місць, навчається майже в 10 менше дітей. Після відкриття нової школи у 1974 році здобувати освіту сюди прийшли 550 учнів з 11 сіл. Кожен клас мав ще кілька паралельних. Почали її строїти у 1973-му і закінчили вже другу чверть. Починали, перейшли із старої школи сюди, у другій чверті. На відкриття пам'ятного знаку зібралась великоцвілянська громада та колишні випускники школи. В районі це така, будемо казати, мабуть, одна із перших, де спортзал, де всі кабінети, де все було так, ну, на так, знаєте, це було, ну, таке для тих часів щось нове. Ювілей завершився концертом за участі учнів та педагогів.